Традиційно ярмаркували на вулиці Прибузькій. На першому в цьому році сільськогосподарському ярмарку в Хмельницькому була представлена продукція з усієї області. Дуже великому асортименті м'ясо є, м'ясо, сало, особливо багато нас сьогодні є яєць. Трошки менше є риби, тому що була така домовленість і з Старосинявським рибгоспом, що вони вивезли без цієї продукції. Але в зв'язку з тим, що похолодало, вони більше не могли затягнути і вивезти риб. Ми це питання справимо на слідуючій ярмарці. Насіння для господині, риба, молочна продукція. Усе це мали змогу придбати подоляни. Вдосталь було і м'ясних товарів. Пан Дмитро представляє на ярмарку Старокостянтинівський район та продукцію від тамтешніх господарів. Ми привезли м'ясо на сьогоднішній день свинини, яке вирощене в домашніх господарствах нашого району. Від сільхозвиробників наших. Звичайно, дешевше, тому що сільхозвиробники вирощуються, це не є там великі ферми чи комплекси, де там дотуються, а наші такі дрібні господарства, які ріжуть і вивозять м'ясо свинини, телятини. Продавчиня Любов Ференц не вперше на такому ярмарку. Каже, цього разу пропонують чималий асортимент недорогої продукції. Продаю млинці. Є вишенька, яблучко, грибочки, м'ясо, творожок, сметанкою. От є такі прянички, валентинки для діток, бублики, з горошком пиріжки, ватрушечки, м'ясо. Все, в нас дуже є що купити, набагато дешевше. А от пан Володимир з колегами привезли хлібобулочні вироби із Волочиська. Запевняє, усе свіже, якісне і не дуже дороге. Привезли булочки різні з Доба, домашній хліб. Домашнього хліба ціна 9 гривень за буханку, звичайний білий круглий, житній, батони, завиточки, круасани ціна 3 гривні, булочки по 2,50, пиріжки з горохом дуже смачні у нас. Користується попитом все настояще, якісним, без розпушувача, без всякої хімії. Покупці загалом задоволені різноманітністю товарів на ярмарку, але, кажуть, розраховували на нижчі ціни. На базарі можна купити дешевше. А тут дорожче набагато. Можна купити і м'ясо, і рибу, копчену. Все, дуже гарний ярмарок. Яїчка дешевше, ніж в магазині. На який товар, я думаю, є різні ціни. Наступний сільськогосподарський ярмарок планують провести напередодні 8 березня знову на вулиці Прибузькій обласного центру. Дарина Денисенко, Ілля Васильєв для інформаційного випуску.